Отже, отець Миколай, для чого був укладений оцей молитовник захисника вітчизни? Як виникла ця ідея і що сюди входить? Які молитви? Українська православна церква завжди була, є і буде зі своїм народом. І буде старатися піклуватися і духовно, і морально підтримувати наших воїнів, захисників нашої вітчизни. В псалмах Давидових є багато псалмів, які читаються і вкладені Давидом у тих чи інших потребах. І коли в Україні настала велика проблема, ця несподівана, небажана, нікому не потрібна війна, наші земляки, наші хлопці, наші діти, онуки, які беруть активну участь в захисті нашої батьківщини, цілісності нашої держави, потребують так само і моральної, і духовної підтримки. Тому церква, дбаючи про своїх чад, уклала молитовник, який назвала молитовником захисника вітчизни. Саме в цей молитовник вміщено псалми воїна у часі небезпеки, коли солдат іде на поле битви, коли повинен читати молитву за збереження свого життя, за збереження своєї землі. Так само тут вкладено молитовне правило у часі небезпеки за Україну. І спеціально ми зробили такий формат цього молитовника, щоб кожен солдат міг цей молитовник мати у своїй кишені, і він міг би його захистити від ворогів видимих і невидимих. Ви коли були на сході, їхала така гуманітарна місія від вашого храму, роздавали ці молитовнички нашим воїнам. Як вони брали, які ви поради їм давали і чи вони знали, як ними користуватися? На диво, у нас не траплялися такі воїни, котрий не хотів взяти цей молитовник. Разом з молитовником ми давали хрестик кожному на груди, давали іконочку, і кожен взяв хрестик, одягнув його, перехрестився. Навіть були такі воїни, які брали священників благословення. І кожен дякував за моральну і духовну підтримку нашої армії, яку у цей складний і надзвичайно переломний і важливий час церква надає армії. Коли ви спілкувалися із солдатами, ви що ви відчули чи побачили, вірять солдати у силу молитви? Звичайно, сила духу, сила молитви і бажання, прагнення все ж таки переломити хід історії нашого народу, в наших воїнів надзвичайно мужній і сильний дух. Тому все разом в єдності сила народу, в єдності професійній, в єдності молитовній ми зможемо подолати ті всі негаразди, небезпеки, які є на сьогоднішній день у нашій державі. От конкретно, якщо заглянути у цей молитовничок, які молитви ви назвете, що вони безпосередньо належать говорити захисникам вітчизни, наприклад, чи перед боєм, чи перед сном, чи перед якоюсь сутичкою? З благословення митрополита Чернівецького і Буковинського Данила вкладено в цей молитовник всі патріотичні молитви, тому що, незважаючи на те, що ми є християнами, але ми є так само і громадянами цієї землі, на якій ми народилися, на якій народили нас наші батьки, і ми мусимо молитися за цю землю, яку дав нам Господь Бог для нашого життя. Тут вкладено молитви за Україну, вкладені молитви за українську церкву, за наш народ, за кращу долю нашого народу, за єдність нашого народу. Також молитовне правило в часи небезпеки, коли ворог нападає, щоб перед битвою воїн міг прочитати цю коротеньку молитву і ще з більшою вірою піти в бій, тому що з благословення патріарха нашої церкви, як і сказано Господом нашим Ісусом Христом, що більшої любові немає за ту, хто душу свою покладе за друзів своїх. І церква на сьогоднішній день благословляє покласти і душу, і тіло за нашу землю, за нашу долю, за наш український народ. Особливо цінними для кожного воїна є мати цей молитовник з собою, тому що тут йдуть молитви і псалми воїна, які він повинен читати у часі таких надзвичайно важливих випробувань і боїв. А треба пам'ятати постійно або повторювати молитву навіть тоді, коли йдуть такі активні дії.
стрілянина, наприклад, там, щоб не забувати про це, і тоді, може, сила молитви буде сильнішою? Ну, звичайно, у такий момент, коли відбувається бій, ніхто не візьме і не стане на коліна, не буде читати цю молитву. Але в пам'яті, підсвідомо, воїн все ж таки покладає свою надію на Господа Бога. Він знає, що вдома на нього чекає дружина, вдома на нього чекають діти. І ніхто безпідставно не хоче вмирати. Тому надію покладають все ж таки на Господа Бога. І коли такий молитовничок буде біля серця, в кишені військового, я думаю, що він, як скаже Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного, допоможи мені, захисти мене, дай мудрості, як правильно вчинити дію в тій чи іншій ситуації, яка складається. Просто вже ця думка одна, вона буде великим оберегом, захисником для воїна у часі небезпеки. Ось недавно по засобах масової інформації ми бачили, як натільний хрестик врятував життя воїна, який був у часі битви, той хрестик подарила йому його мати. Надіємося, що ті молитви, які церква кожної неділі з цілою громадою на колінах промовляє за наших воїнів і за мир і злагоду у нашій Україні, будуть почуті небом і будуть почуті Господом Богом. І настане той благодатний час миру і злагоди у нашій державі. Скільки ви хрестиків роздали? Ну, сотні, так не можу сказати. Більше 2000 молитовників, саме там, де 300-й полк нашої у Луганщині має свою дислокацію. Ми там залишили 2000 молитовників, сотні хрестиків, іконок. Ну, це скільки буде потрібно, скільки до нас будуть звертатися військові, стільки ми готові допомагати і морально, і духовно, і матеріально, тому що неодноразово купляли і запчастини для техніки нашої, для армії. Як казав один з мудреців, що народ, котрий не хоче годувати свою армію, буде годувати чужу. Тому ми мусимо бути разом з нашою армією, разом з нашими військовими, тому що це ті самі християни і ті самі наші діти, захисники, патріоти, які кров свою проливають за нашу вітчизну, за наше сьогодення, за наше майбутнє. Про дарування перемоги у битві читаються псалми 9, 17, 58 і 67. Про дарування мужності на полі битви – 26, 111, 137 псалми. Треба з певним командиром читати. Навіть є «Дяка Богові за перемогу у битві» – псалми 17, 29. Навіть є «Коли ворог долає», прикликання неба.